Там хтось зачинився в цих дверях, не могла заїхати. Воно забарикадувалося. Підемо там пройдемо. Ну, оці двері хтось зачинив, тут воно не відчиняє. О. Ну так це все виглядає. Ну що, лицейники забирайте. Так, хай пацани тут все спочатку заберуть, а потім я телефон. Іди сюди, забирай, не знімай. Добре. Ну що, коротше, так от виглядає, мокро. А хто там, чиї документи, то ваші документи? Чи ти? Так, ключові документи, чи ваші? Ні, я просто, мені цікаво, чи це документи, хто тут залишився. Покажіть сюди, мені просто цікаво, хто тут працював. Це документи. Все, документи. А навіщо вам документи? Я вас не... А навіщо вам документи? Що? Навіщо вам документи, чужі? Зараз... Блін, ну... Буду шукати там, що... Ну, коротше, документи валяються, люди потікали, тікали, як могли. Отак от це виглядає. Ось люди забирають пляшки і пішли далі. Хоч ви бачите розбомблений офіс партії регіонів. Чекайте, бо зараз будуть. Здравствуйте. Ну що, побігли. Тут дуже мокро, у мене ноги всі мокрючі. Ой, це офіс партії регіонів, народ, на Липській. А це так виглядає офіс на Липській. Ви просто бачите. Це офіс партії регіонів, ми пішли на вулицю.